В Одесі НАБУ проводить обшуки у мера міста Геннадія Труханова. Про це повідомляє низка ЗМІ з посиланням на власні джерела у міськраді. Зокрема, вказують, що перевіряють помешкання міського голови та його робоче місце. Нібито обшуки пов'язані з тим, що міськрада за завищеною ціною придбала у приватної компанії адмінбудівлю заводу «Краян». У прес-службах НАБУ та мерії цієї інформації поки що не підтвердили, але її зараз перевіряють наші журналісти. Тож подробиці вже у вечірніх випусках.